Тернополянка Інна Шинкевич прийшла на майстер-клас разом зі своїми доньками. Жінка розповіла, участь у акції разом з дітьми бере 4 роки поспіль. Дуже тепла і така родинна атмосфера, і немає змагання ніякого. Будь-яка от писанка, яка виходить, завжди похвалять дитину, завжди її заохочують. Тобто звідси ніхто ніколи не йде зі сльозами. Навпаки, вони несуть ту писанку, як якийсь скарб. Я намалював прапор України, там, де жовте, де я намалювала сонечко, а там, де сині хмарки. А так виглядає писанка 9-річної Софії Рубас. Дівчина розповіла, що намалювала. Зараз я обмокую це, щоб воно було фіолетового кольору. Я намалювала зірки як небо і серце знак любові. Членкиня спілки української молоді Леся Голик допомагає дітям розфарбовувати писанки. Каже, до фарби додають оцет, щоб колір був рівномірним. Традиційно писанка малюється від найсвітлішого кольору до найтемнішого. Тобто ми маємо в своєму користуванні 5 кольорів – жовтий, помаранчевий, зелений, блакитний, червоний. І зазвичай в такій послідовності, в якій я назвала, їх фарбують. Виховниця молодшого рою Вікторія Глущак каже, цьогоріч акцію «Розмалюй писанку» проведуть ще раз перед Великоднем. Така акція в їхньому такому свідомому віці, мабуть, перша, те, що вони запам'ятають, і розказуємо їм кожен елемент, що означає, як вона малюється, техніку всю повністю їм розповідаємо. І на наступний раз, я думаю, це вже буде більш такий трошки складніший елемент, вони вже будуть розуміти, як це відбувається технічно все, і думаю, що в них вийде щось таке краще. І потім, я думаю, що наступний раз, як ми будемо робити цю акцію, ми зробимо таке дерево писанок, тобто, щоб воно залишалося тут, і вони його могли кожен раз бачити, споглядати і собі пригадувати. Леся Продоус, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.